друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». 3 жовтня ранок російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайдер з високих кабінетів. Патрушев разом з китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати усіх наших союзників. Редакція України, ви самі знаєте, що писав, що Залужний про капітуляцію РФ, а він прийме її в Москві. Тім, наразі ситуація патова, тому потрібно бути обережним, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни утомилися уже усі. Це вже очевидно по останніх діях. Телеграм-канали ось уже тиждень, як пишуть, що з Варшави до США вилетів літак генерала Залужного. Приватний джет прислав за ним особисто Байден. У генерала Залужного зараз є 2 варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою у штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україні. Та йому приходиться його папочка. ФБР та Мі-6 її дуже добре вивчають, що ж ви тільки вдумаєтеся, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде, генералу повернули форму, тільки вже НАТО. Про це мова вже ведеться 2 місяці, але тільки зараз почала наводитися конкретика. У той же час Гордон десь роздобув зі своїх джерел мирний план кацапів, який вони намагаються узгодити з США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною уздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити у Конституції позаблоковий статус і не уступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити у Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Російської Федерації. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до Європейського Союзу. Припинення введення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія-США, Китай-ЄС-Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».